Давайте всі разом, з днем народження, всі разом балкон, ви чуєте? І раз, два, три, з днем народження, з днем народження. Тут є друзі іменинниці, давайте всі разом, всі разом, всі разом, малята підтримуємо, всі давайте. З днем народження, з днем народження, з днем народження, ура! А тепер для кращої іменинниці на світі Happy Birthday! Давайте всі разом! Happy Birthday! Happy Birthday! Happy Birthday to you! Ну і що ж, наші іменинниці, мабуть, сьогодні вже виповнилося 15, правильно? Вічно молода. Скільки кажуть? 18. Так швидко, так швидко підросла. Мішка, готовий тягати за вушка нашу іменинницю? Бачу, дивлячись на його лапки, що він готовий. І всі рахуємо. Не чую. Один. Два. Всі разом. Три. Чотири. Всі разом. П'ять. Давай! 14, 15, 16, 17, 18! Ура! Мішка, почухай нашу іменинничу плоскощі. Признавайся, карапузику, носиш підгузки, бо Мішка так лоскоче, що підгузки злетять одразу.